Обласний фестиваль «Моя STEM-ідея» проводиться в Миколаєві вже вдруге. Хоча, за словами організаторів, в інших країнах це вже стало традицією. Цьогоріч кількість учасників перевалила за сотню. Це учні різних навчальних закладів Миколаєва та області з 1 по 11 класи. На меті – підтримати обдарованих дітей. Сама абревіатура STEM поєднує в собі багато наук – фізику, хімію, інформатику тощо. Поєднання для того, щоб допомогти дитині стати новатором, конструктором, ініціювати конструкторські винаходи, різні ідеї впроваджувати в життя. Тобто те, що сьогодні в Україні, ну, і на мій погляд, і на погляд учених, конче потрібно. Оцінюватиме конкурсантів професійне журі. Переможця обиратимуть у кожній з 5 представлених номінацій. Для цього спілкуватимуться з учасниками та ставитимуть запитання щодо їх винаходів. Так, я ще не придивлялася, але я б так встигла побачити, як власні розробки пристроїв з підручних матеріалів, так і побачила, вже встигла побачити роботів, які складали з лего наборів, але я сподіваюся, що, ну, така кількість учасників, такі гарні ідеї щороку, що я сподіваюся, що буде чим здивувати наше журі. Колективну роботу учнів своєї школи представили Євген та Вікторія. Учні розробили повністю укомплектований макет розумного будинку. На створення підштовхнуло повальне бажання людей модернізувати своє помешкання. Розкажемо про принцип кожного устройства по окремості. Як, які схеми, де з'єднуються, який контакт, де який заряд. Какая мощность потребуется и какие волны будут при этом исходить. В особенности на звуки, там будет очень интересно. От звуковых колебаний, как они превращаются в звук и как они превращаются в электроэнергию. Сложности во всяком случае были, так как это для нас все было новое, потому что обычно у нас курс физики на таком более базовом уровне, это учебники, тетради, такое вот, лабораторные работы. И тут, когда нам представляют данный конструктор, мы, естественно, все растерялись, но у нас были посібники, которые нам помогали полностью слаживать это все, плюс учителя. Самостійно працював над створенням конкурсної роботи учень морського ліцею Андрій. За місяць розробив прилад, що слідкує за джерелами світла. Сонячні промені або просто джерела світла попадають на фоторезисторі. Вони йдуть до мікроконтролера, який приймає ці сигнали та дає сигнал, інші сигнали до сервоприводів, які вже повертають на якийсь кут сонячну панель. Посеред макетів, направлених на збереження довкілля, міні-метеостанцій та винаходів, працюючих на сонячних батареях, наймолодші учасники хвалилися зібраними власноруч роботами. Це собака F3. Вона із Лего. Вона вміє на дотик касання. Якщо ми нам замовимо касання, вона рішить. Підходили до конкурсу із креативом. Одинадцятикласник Мирослав приміряв на себе образ вченого Ісака Ньютона та разом з одинадцятикласниками відтворив його дисперсію світла. Хлопець впевнений, такий зовнішній вигляд багатьом допоможе запам'ятати вченого і його винаходи. Саме в мене це відкриття Ньютона, а саме це переломлення білого світла на кольорове. Тобто в нас є саме явище, тобто через призму, і є прилад, в котрому це все можна побачити, якщо подивитися. Переможців конкурсу нагородять дипломами. Організатори сподіваються, що фестиваль надалі розвиватиметься і вони зможуть ще більше заохочувати школярів до науки. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».